За тиждень кількість порушень режиму тиші на Донбасі збільшилася на чверть. Про це повідомив перший заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні Олександр Хуг. Зокрема, почастішали випадки мінометного, танкового і артилерійського вогню. Минулого тижня спостерігачі зафіксували 365 таких вибухів. Для порівняння, попереднього тижня їх було близько сотні. Хуг зазначив, через продовження бойових дій деякі населені пункти відрізані від водо- та газопостачання.